Сьогодні, як вона вийшла, я не думав, що вона буде такі емоції, чесно. В мене зараз серце 120 ударів, чесно. Познайомились на святі, і я бачу, вона така підходить, там слухає з мамою. Я познайомитися хочу. І друг мій хотів познайомити з нею. Друг мій щось назад, бо її тато почав в нашу сторону рухатися. І він такий: хлопці, що там? Я кажу: дочку вашу забираємо. Ну, забрали. І забрали.